Нова книга Броніслава Грищука, що вийшла у київському видавництві «Український письменник», має дещо дивовижну назву – «Місія схибленого доктора». Броніслав Антонович, ну, взагалі, він в своїй творчості, він завжди тримає якусь чи то загадку, чи то іронію, чи то несподіваний такий хід сюжетний. Але, як правило, він не є тривіальним, не є класичним, а завжди, ну, в якомусь в творчому повороті, в творчій несподіванці. Наскрізна тема книги – музика. Броніслав Грищук все життя захоплюється грою на баяні. Тож і слово його, на думку фахівців-літераторів, звучить наче музика. Ця книга також сповнена отаких таких несподіванок, якихось таких сюжетів і моментів в житті героїв і так далі, які іноді викликають таку і посмішку, іноді навіть можуть трошки подразнювати. Окрім роману «Місія схибленого доктора», що дав назву новому виданню, до книги увійшли ще 9 оповідань, написаних у різні роки.